Олександра Лавриновича, міністра юстиції часів Януковича, звільнили з-під варти. Апеляційний суд Києва скасував рішення Печерського райсуду про запобіжний захід у вигляді арешту на 2 місяці. Після виголошення постанови Лавриновича звільнили просто у залі суду. Нагадаю, ГПУ звинувачує його у тому, що 2010 року без рішення Верховної Ради у змові з тодішнім президентом Януковичем він змінив Конституцію, повернувши її до редакції 96-го року. Це розширило повноваження президента. Президента і звузило повноваження парламенту та уряду. Суд вибрав Лавриновичу запобіжний захід 15 вересня.